не допускаєте мене на територію України. Я кажу, що сили йдіть. Нам провіряли паспорти по 30 секунд. А між іншим, як вас, чому немає? Петра Порошенка не пропускають, не дають пройти паспортний контроль. Друзі, будь ласка, ті, хто зараз нас зустрічають, почуйте, що зараз тут відбувається. Прямо зараз. Порошенка не пускають в Україну. Не дають можливість громадянину України, народному депутату, п'ятому президенту Порошенка пройти. Повернули паспорт Петру Порошенку, друзі. Паспорт Петру Порошенку повернули. Перевірте, що це ваш паспорт. Да, а це ваш паспорт? Так, так, так. Міша, Льоша. Ну, очевидно, що це є порушення закону. Я при кордоні. Насправді. Ми їх використовуємо в одних політичних. А як... Чому робимо? Проходи, Віка, вперед, ми ззаді. Друзі, ми виходимо. Увага! Два кроки назад журналісти... Нас підтримує цілий світ. Цей день вже увійшов в історію України як священний день, день створення автокефальної помісної. Я приїхав в Україну для того, щоб захищати. І ви тут для того, щоб захищати. Але захищати не Порошенко. Захищати Україну. Дякую за те, що ви визнаєте, що це так.